сьогодні у випуску. На освіту найбільше. Ухвалили бюджет Кіровоградської області на наступний рік. Перший лісонасіннєвий центр відкрили на Кіровоградщині. Що зміниться в роботі лісівників? Палять свічки і грають у дрейдил. Як у Кропивницькому євреї відзначають Хануку? Це дуже сімейне, перш за все, свято. Тобто сім'я має бути близько і рядом. Так, я з сином маю зажигати ці свічки. Депутати Кіровоградської обласної ради ухвалили бюджет наступного року. Без обговорень його підтримали 40 депутатів, присутніх на засіданні сесії. 24 не прийшли. Бюджет сформований на рівні бюджету 2022 року. Це 2 мільярда 301 мільйон гривень. Доходи бюджету – така ж сума, як і видатки. Торік доходи були більші на мільйон. Якщо говорити безпосередньо за власні доходи, це 1 мільярд 483 мільйона гривень. Законодавець, скажімо так, не визначив якихось відмінних від 22-го року підходів по формуванню наших місцевих бюджетів. 84% питомої ваги, майже 84% – це податок на доходи з фізичних осіб. І дійсно, на сьогодні у нас, власне, питома вага досить таки значна саме в частині надходжень по цьому джерелу – це утримання військовослужбовців. 20%. Прогнозує, перевиконання доходів обласного бюджету з податків буде незначним. Прогнозуючи наступний бюджетний рік, ми також виходили з того, що особливо великі плани або надії, напевно, враховуючи все-таки військові дії і роботу нашої економіки, будувати на наступний бюджетний рік не варто. Ми витримали відповідно рекомендації Міністерства фінансів в частині обережного планування саме доходів на наступний бюджетний рік. Якщо говорити про обласний бюджет, то загалом він сформований знову ж на базі 22-го бюджетного року. 103% – це ми плануємо бюджет, має бути більшим всього на тільки на 0,3%. На освіту цьогоріч запланували майже 860 мільйонів гривень. Освітня субвенція, взагалі державна, в тому числі Кіровоградської області, вона складається лише для зарплати і нарахування на заробітну плату на сьогоднішній день. Вона складає 2 мільярда 200 мільйонів тисяч гривень. Це на заробітну плату для вчителів і педагогічних працівників. На відміну від 2022 року, це на 200 мільйонів менше. На відміну від 2021 року, це ще на 200 мільйонів менше. В першу чергу, звісно, це є економія коштів. З іншого боку, це у нас зменшується і кількість дітей, у нас і зменшується і кількість класів. А це і кількість тих вчителів, які викладають, тому трішки зменшується і загальна цифра. Тобто в бюджеті 2023 року цифра складається освітня субвенція – це 2 мільярда 200 мільйонів тисяч гривень. На охорону здоров'я передбачили 240 мільйонів гривень, соціальний захист, соціальне забезпечення – 284 мільйона гривень, будівництво – 25 мільйонів, інші галузі – 65 мільйонів. Особливість фінансування нашої медицини полягає в тому, що це вже декілька років поспіль. Це те, що практично послуги нашої медицини в основному оплачується Національною службою здоров'я. Бюджетним кодексом саме передбачено, що зобов'язання місцевих бюджетів фінансувати такі заклади, тобто заклади охорони здоров'я в частині енергоносіїв. Тому в нашому обласному бюджеті 100% передбачено такі кошти по нашим лікарняним закладам на наступний бюджетний рік, і відповідні заборгованості ми поки що не прогнозуємо до кінця того ж 2023 року. Проте у нас є окремі, є таких 7 у нас закладів охорони здоров'я, які повністю утримуються, фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Тобто вони не мають відповідного фінансування з Національної служби здоров'я. На фізкультуру і спорт запланували 58 мільйонів гривень, на культуру – 171 мільйон. Фактично, за мінусом 1% – це рівень 2022 року. І так само, як в 2022 році, у нас передбачені основні видатки – це заробітна плата, енергоносії, протипожежні заходи, охоронна система, тому що у нас бібліотеки і музеї, які потребують і цих систем. У нас в цьому році передбачено 235 тисяч на виготовлення облікової документації об'єктів культурної спадщини. Минулому році у нас не було цих видатків. Чому це питання стоїть гостро? Тому що, наприклад, церква в Бірках –
знищена, скажімо так, а, на жаль, на об'єкти культурної спадщини не на всі є облікова документація. Це основний документ, це як паспорт громадянина, на кожний об'єкт має бути. Зрозуміло, зараз важко буде оцінити втрати. Зі слів директорки департаменту, наступному році вп'ятеро зменшили видатки на туризм. Через воєнний стан мають залишки з цього року. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини Суспільне. Кропивницький. Ухвалити зміни до законодавства та заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату просять депутати Кіровоградської обласної ради. Два звернення про заборону розглянули на сесії. Діє структурний підрозділ Російської православної церкви – Українська православна церква Московського патріархату. Усі ці роки, особливо з 2014 року, від початку російської агресії проти України, УПЦ МП неодноразово неприховано виявляла свою антиукраїнську та антидержавну позицію. З початку повномасштабної війни, з 24 лютого 2022 року, керівництво УПЦ ухиляється публічно висловлюватися на теми, пов'язані з війною. Для мене, наприклад, було кричущим, останнє вже, коли навіть вже проєкт рішення ми подали, це коли був останній обмін 64 наших військовополонених 14 грудня і повернення 4 тіл. В обмінному фонді присутній був священник Української православної церкви Московського патріархату, який був засуджений до, йому інкримінувалася стаття за зраду державної зради. З другої спроби 33 депутати з 39 присутніх у залі підтримали звернення до Верховної Ради від представників 4 фракцій. Питання, яке визначає позицію людини, яка голосує, чи проросійська, чи проукраїнська. Я для себе це сприймаю саме так. Тим паче, що було від 1 грудня рішення з даного питання РНБО, підписане президентом. Тобто Україна вже відмітила шлях розвитку і позицію керівництва країни на те, що в Україні повинна бути одна православна церква України. Один Томос, одна церква, одне об'єднання, нема чого розривати. Я думаю, що Верховна Рада нас підтримує в цьому, і законодавчо треба вже врегулювати давно питання присутності однієї православної церкви України. Я дуже рада, що 33 депутати підтримали дане звернення. Аналогічні звернення вже були направлені з декількох областей України, але в декількох такі голосування і були провалені за дані звернення. Я сподіваюся, що дане питання все-таки буде розглянуто у Верховній Раді, тому що законопроекти вже подані, вони вже пройшли комітети. У Верховній Раді по-іншому складався депутатський корпус. І достатньо багато було проросійських політичних сил. Ми знаємо всі їхню назву, які сьогодні заборонені. Не вистачало, мабуть, політичних важелів. Не голосували 6 депутатів, які раніше входили до партії «Опозиційна платформа за життя», діяльність якої у вересні заборонив Верховний суд України. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Світильник ханукальний, він починає, за запалюванням починаємо з того, що ми запалюємо центральну свічку, яка є служкою, від якої ми будемо запалювати усі інші свічки. Головний рабин Кропивницького Дан Закута запалює свічки з нагоди свята Ханука. Її євреї усього світу у цьому році відзначають з 18 по 26 грудня. Коли іудеї перемогли греко-асирійську армію, тільки завдяки чудесам, які трапились для євреїв, вони змогли це перемогти їх і прийти в храм і навести в ньому привести до ладу. І тоді вони знайшли один горшочок масла, який був пригодний для того, щоб запалити храмову мінору. І трапилось чудо, що воно горіло вмісто одного дня, воно горіло 8 днів. Святкують Хануку 8 днів, щодня запалюючи свічки. У перший день одну, наступного дві і так до 8. Вони мають горіти щонайменше півгодини. Ми сьогодні усім молимося за нашу державу. І сподіваємось, що і також у нас буде, крім тих чудес, які зараз трапляються вже, ми сподіваємось на інші чудеса, до головного чуда, до перемоги і мирного злагоди в нашій країні. Запалювати свічки треба в тиші. Така традиція, розповідає кропивничанин Євген Крендель. Він робить це ввечері після заходу сонця. Щоб люди
бачили, теж і дарувати побільше світла до інших домівок також. Каже, за традицією під час Хануки родина збирається за столом. Основні страви – млинці з картоплі та пончики. Це дуже сімейне, перш за все, свято. Тобто сім'я має бути близько і рядом. Так. Я з сином маю зажигати ці свічки. Так, більше чоловіча це рахується традиція у нас. Чоловіки зажигають. Якщо є діти, у кожного своя в Ханукія. Ми робили пончики з ним. Це було дуже класно і весело, оскільки це дуже таке сімейне свято. Говорить, на Хануку, поки горять свічки, діти грають у гру «Дрейдл». Да, тут на чотирьох сторонах знаходяться букви, які діти загадують, хто обирає яку букву. І потім запускають цей сайвончик отаким ось чином, він крутиться. І потім якась буква нам випадає, певно. Або на гроші грають, або на якісь бажання. У цьому році Хануку чоловік святкуватиме без родини. Вона за кордоном через війну в Україні. Ольга Склярук, Анатолій Басист і Олександр Касьяненко. Новини Суспільне. Кропивницький. Перший на Кіровоградщині лісонасіневий центр відкрили в Знам'янському лісництві Чорноліського лісгоспу. Це лінія автоматичного висіву насіння сосен та жолудів. Стандартна лінія – це для вирощування хвойних, для посіву хвойних рослин. Ми замовили і для нас удосконалили цю систему. Лісове господарство Кіровоградщини – це лісостепова степова зона, в якій господарство направлене на вирощування твердолісів. Листяних порід, тобто дуба, ясена. Хвойні породи ми будемо вирощувати лише для висаджування у промислових плантаціях. Перші сіянці почнуть тут вирощувати в березні наступного року. Планують виростити 50 тисяч саджанців сосен та 150 тисяч дуба. Мультиплата попадає у спеціальний пристрій ямкоутворювач. Цей пристрій використовується лише для висіву насіння дуба, оскільки для висіву сосни цей пристрій не використовується. Далі після лункоутворювача мультиплата із спеціальними луночками, вже підготовленими, проходить до барабана, який висіває жолуді дуба звичайного. Далі йде в нас стіл, який контроля, тобто якщо якась луночка порожня, два співробітника проводять контроль і докладають насіння сюди. Мультиплата – це ось такі контейнери, їх вивозитимуть у теплиці, а далі на поля для дорощування саджанців. Тут вони будуть півроку. Дана площадка обладнана дощувальною консоллю, яка повністю автоматизована і дозволяє оператору запрограмувати полив сіянців в визначені терміни і в залежності від температурних умов дозується кількість води і при потребі в другій половині року виникає потреба у підживленню сіянців добривами. Ця система передбачає також і листкове підживлення сіянців. З застосуванням такої технології саджанці ростимуть швидше, каже інженерка. Якщо раніше саджанець дуба ріс 2 роки до висаджування, у лісонасінневому центрі час скоротиться до 1 року. Ті рослини, які висаджуються і вирощуються в розсадниках, вони викопуються, коренева система порушується, і це зменшує процент приживлюваності. Планова приживлюваність на нашій території – це лісостепова степова зона 75-76%. Тут фактично ми беремо цю рослину з готовою кореневою системою, висаджуємо її в підготовлену лунку. Приживлюваність таких лісових культур буде порядка 100%. Саджанці дуба будуть висаджувати передусім на місці рубок, сосни на плантаціях для новорічно-різдвяних свят. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.